Слава Україні! В ефірі ранкові новини 2 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні з російськими окупантами загинув мешканець міста Нововолинськ, герой Андрій Боротинець, 1990 року народження. Герой загинув 25 лютого цього року, виконуючи бойове завдання по захисту батьківщини у Донецькій області. Про це повідомив мер Нововолинська Борис Карпус. Також 1 березня помер 41-річний воїн-герой, військовослужбовець ЗСУ, житель села Старики Олександр Джаджера. Про це повідомили на фейсбук-сторінці громади. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Волинські поліцейські припинили діяльність наркосиндикату, який заробляв мільйони на реалізації наркотиків по всій країні. Щомісячно наркоділки збували понад 20 кілограмів наркотиків, що аналогічно понад 50 тисячам так званих закладок. За цінами чорного ринку, така злочинна діяльність приносила наркосиндикату орієнтовно понад 35 мільйонів гривень доходу в місяць. Клієнтів наркоділки підшуковували за допомогою телеграм-каналу. До слова, постачання особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин на території Волинської та Львівської областей налагодила 31-річна мешканка Львівської області. 29 лютого жінці, а також її учасникам слідчі повідомили про підозри. За це передбачено покарання до 12 років позбавлення волі. Волиняна судитимуть за вбивство. Як повідомляє Волинська обласна прокуратура, у Луцьку 2 січня 34-річний чоловік у нетверезому стані під час конфлікту завдав смертельних поранень ножем 43-річному чоловіку, батько 5 дітей. Вбивство було скоєне у присутності його 11-річної доньки. Чоловік помер. У прокуратурі зазначають, обвинувачений перебуває під вартою та невдовзі постане перед судом. Біля Луцька трапилася автотроща за участю двох автомобілів. Так у селі Рованці сталося ДТП, зіткнулися вантажівка та легковик. Автопригода трапилася 1 березня, про це телеканалу «Конкурентів» повідомили очевидці. На відео, яке публікують місцеві телеграм-канали, видно, що автівка зазнала дуже сильних ушкоджень. За попередньою інформацією, дивом у ДТП обійшлося без постраждалих. ДБР викрило на Волині злочинну групу, яка незаконно переправила через кордон майже 170 осіб. Допомагала зловмисникам інспекторка одного з прикордонних загонів на Волині. Клієнтів ділки шукали у соцмережах, а вартість послуг склала 3,5 тисячі доларів. З ними заздалегідь домовлялись про зустріч і доправляли автомобілем до пункту пропуску. Водій-спільник передавав прикордонниці закордонні паспорти пасажирів. Інспекторка не вносила відомості про них до автоматизованої системи обміну інформацією щодо контролю осіб, які перетинають державний кордон. Це давало можливість чоловікам перетнути кордон і потрапити до Польщі. За даними слідства, за такою схемою група переправила за межі держави щонайменше 168 осіб. Інспекторці за сприяння внутрішньої безпеки Держприкордонслужби повідомлено про підозру. Ворог продовжує обстрілювати Україну. В ніч на 1 березня ворог завдав ракетних ударів по Костянтинівці, внаслідок чого виникла пожежа у двоповерховій будівлі закладу охорони здоров'я. Під час ліквідації пожежі з другого поверху будівлі надзвичайники врятували пенсіонера. Також, повідомляють у ДСНС України, внаслідок обстрілів по місту пошкоджено 5 багатоквартирних будівель, 3 приватні будинки, 3 адмінбудівлі і 2 дитсадки. Лише на просування у Телеграмі своїх наративів у межах дезінформаційної кампанії під назвою «Майдан-3» Росія виділила 250 мільйонів доларів. Загалом на всю кампанію РФ заклала 1,5 мільярда доларів. Як повідомив представник Головного управління розвідки, у межах російської кампанії в українському суспільстві будуть поширювати наративи про зраду у різному контексті. Спроба зриву мобілізаційної кампанії, спроба делегітимізації рішень української влади, розхитування ситуації всередині країни тощо. Головна зброя цієї кампанії цілить у мозок, душу і серце українців. Маніпуляція на тонких і чутливих темах, зокрема щодо поводження з військовополоненими. Ворог тут не гребує нічим, сказав Юсуф. У 7 технічних коледжах України ведуть нову навчальну програму «Оператор цивільних дронів». Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, можливість опанувати таку спеціалізацію з'явиться у профтехах у Львівській, Дніпропетровській, Київській, Кіровоградській, Миколаївській, Сумській і Чернігівській областях.
За словами Федорова, закупівлю дронів та підготовку викладачів здійснювали за підтримки Євросоюзу. Далі мережу профтехів планують ще більше розширити. Також є наміри затвердити освітній стандарт, за яким можна буде повноцінно готувати учнів за новою навчальною програмою. Польські фермери, що протестують на кордоні, відмовилися пропускати будь-які вантажівки на контрольно-пропускному пункті Медика-Шегині, що їдуть до Польщі чи виїжджають з неї. Про це зазначив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, таке рішення польські протестувальники ухвалили 1 березня близько 13-ї години. Демченко зазначає, що упродовж минулої доби 29 лютого на цьому пункті пропуску кордон перетнуло 47 вантажівок в обох напрямках. На пункті пропуску Другузький годин також знижується кількість вантажівок, що перетинають кордон. Упродовж 29 лютого через цей пункт пропуску з Польщі до України виїхало 111 вантажівок. Водночас з України в Польщу протестувальники не пропускають жодної вантажівки. СБУ затримала екс-освітянку, яка співпрацювала з окупантами під час боїв за Харків. Мова йде про 57-річну колишню вчительку молодших класів у селі Лук'янівці Липецької громади. Раніше її притягували до відповідальності за побиття учнів. У період окупації населеного пункту вона здавала загарбникам місця перебування українських патріотів. У застінках до викрадених людей застосовували жорстокі тортури, постійно били і тривалий час залишали без їжі та води. У такий спосіб російські окупанти намагалися отримати від потерпілих інформацію про сили оборони, які на той час вели запеклі бої за Харків. Після звільнення села прислужниця окупантів виїхала до Харкова, де залягла на дно і сподівалась уникнути правосуддя. Співробітники СБУ встановили її місцезнаходження в обласному центрі та затримали в орендованій квартирі. Їй загрожує до 12 років ув'язнення. У Москві відбулося прощання з поховання російського опозиціонера Олексія Навального. Про це повідомляє Бабель з посиланням на російські ЗМІ. Відспівування Навального у Московському соборі тривало менше, ніж 20 хвилин. До церкви пустили тільки родичів і близьких. Дружини Навального на відспівуванні не було. До церкви, а потім до кладовища прийшли кілька тисяч людей. Вони закидали катафалк квітами і вигукували гасла, такі як «Не пробачимо ні війні, ні героям слава». За усіма ретельно стежила поліція і спецпризначенці з ОМОНу. Кількох росіян затримали. Канада готова відправити до України обмежену кількість своїх військовослужбовців, але вони повинні перебувати далеко від лінії фронту та в чіткій небойовій ролі. Про це заявив міністр оборони країни Білл Блер в інтерв'ю виданню «Торонто Стар». За словами посадовця, канадські військовослужбовці можуть тренувати бійців ЗСУ в Україні. Він також заявив, що таку ідею обговорювали на початку цього тижня в Парижі, де Блер брав участь у саміті з питань безпеки. Раніше, 27 лютого, видання писало, що Канада не готова відправити свої війська в Україну після того, як про подібну ініціативу згадав президент Франції Еммануель Макрон. У прес-службі міністра оборони країни Біла Блера заявили, що Канада продовжить надавати Україні всебічну військову допомогу.